Від Адміральської до Інгульського узвозу вишикувались 40 автівок. Їхні власники та миколаївці, які підтримують пікетувальників, збудували імпровізовану сцену. Біля неї склали шини. Машини поставили на частині вулиці, яку перекрили 16 листопада. Поліція учасників акції не розганяла, спілкувалася з пікетувальниками. О 14 годині на початку мітингу прозвучав гімн, далі пікетувальники озвучили свої вимоги. Я думаю, що боротьба на цьому не закінчиться. Я гадаю, що боротьба на цьому не закінчиться. Вона не закінчиться, коли дадуть доступне розмитнення. Для мене особисто доступне – це до 1000 євро. Я готовий за свій кошт заплатити 1000 євро і поставити туди жорстянки українського виробництва. Пікет тривав до 15-ї години.